У неї був безбарвний глухий голос. У півмороку Брендон не міг добре розгледіти її обличчя, але відчував, що з нею не все гаразд. «Мері, крихітко моя, що вони зробили з тобою?» Чарльз розумів, що зараз не час для розпитувань. Їм треба поспішати, кожна мить на вагу золота. «Мері, слухай мене, нам треба бігти!» Вона немов не чула, стояла прихилившись плечем до стулки вікна. Кохана була так близько, що він майже міг до неї доторкнутися. «Мері!» Королева потерла долонями очі і, ледь погойдуючись, пробурмотіла. «Головне – не спати. Вони не змусять мене спати!» «Скільки вона не спала? Що з нею?» «Повитуха боялася і плакала», – кволо продовжувала Мері. «Я теж плакала, присягалася Луїзі, що все приховуватиму, не заперечуватиму прав її сина». Вони пішли. «Заради самого неба, Мері!» А сьогодні Луїза прийшла зі стражами. Величезними і такими страшними. Вони схопили мене, тримали, закидали мені голову, змушували розтулити рота, намагаючись щось залити. Я почала кричати, виривалася. У них нічого не вийшло. Брендон раптом зрозумів, що за крики він чув. Мері намагалася чимось обпоїти. І, схоже, їм це вдалося краще, ніж вони думали. «Я не спатиму, Чарльзе», – бурмотіла вона. «Вони нічого не зроблять зі мною». Брендон зрозумів, що вона тримається з останніх сил. Може, Анна тому і залишалася з нею, щоб подати сигнал, коли королева засне. Зрештою, мало що може зробити крихітка Болейн, наприклад, повідомити про його появу. «Мері», – твердо почав Брендон, – «нам треба поспішати. Зараз ти схрестиш руки ось так, а я зв'яжу їх хусткою. Після цього ти закинеш їх мені за шию. Я спущу тебе вниз, і ми втечемо. Луїза більше не погрожуватиме тобі». Чи чула вона його? Коли він, зіпершись на підвіконня, притис її до себе, вона ніби отямилась і напружилася. «Не чіпай мене!» «Чарльз?» Тепер вона нарешті подивилася на нього більш притомно. «Ти тут? Що ти надумав?» «Я заберу тебе. Ми втечемо. Твій брат захистить тебе». «Мій брат?» Вона неголосно розсміялася. «Братик Хел? Ти тут за його наказом? Ти ж вірний слуга, Чарльзе. Все робиш, як вони накажуть. Навіть кохався зі мною за їхнім велінням. Хеле і канцлера Вулсі. Хто ж із них тепер наказав тобі пробратися в Клюні?» Якби становище не було таким критичним, Брендон розлютився б. Хоча, з іншого боку, в неї були всі причини говорити саме так. «Мері, не треба. Про те, що я в Клюні, ніхто не знає. Я тут тільки тому, що боюся за тебе. Я кохаю тебе!» Він ніколи не говорив їй цих слів. Не говорив ніколи і нікому. «Кохання – це занадто глибоко. Про це не треба говорити. Це значить розкрити свою душу, нічого не приховуючи до кінця». Проте зараз ці слова самі собою зірвалися з його вуст, ще до того, як він зрозумів, що каже. Проте Мері їх почула. Вона, немов отямилась, подалася вперед. «Ти кохаєш мене? Чарльзе!» Швидко відчинивши грати, королева сіла на підвіконня. «Як мені потрібно схрестити руки?» Коли він зав'язав вузол на счеплених зап'ястях Мері, і вона закинула їх йому на шию, він обережно допоміг їй вибратися назовні. Найважливіше зараз – не втратити рівновагу. Брендон відчув це особливо гостро, коли Мері повисла на ньому і зойкнула, глянувши вниз. «Не дивися туди, тримайся за мене». Вона притислася до нього щільніше, і вони зависли між небом і землею. Така легенька і тендітна Мері Тюдор раптом видалася Чарльзу навдивовижу важкою. Він ще трохи спирався на карниз, та вже наступної миті відштовхнувся від нього, і мотузки дробини жорстко вп'ялися йому в долоні. Брендон почав повільно спускатися, шукаючи навпомацки сходинки. Мері за його спиною завмерла, тільки глухо застогнала, коли під час спуску вони вдарилися об стіну, потім ще раз. Вона була ближче до стіни,
і при поштовхах саме її тіло вдарялося сильніше. Але тут Брендон уже нічого не міг діяти. Вони майже досягли середини другого поверху, коли згори їх залило яскраве світло. Брендон підвів голову і беззвучно зойкнув. Вистромивши ліхтар з вікна, на них дивилася Луїза Савойська. Її погляд був спокійним, навіть байдужим, і Брендон нервово посміхнувся. Його пройняв липкий холодний піт. «Чудова ніч, мадам, чи не так?» – сказав він, сам не знаючи чому. Можливо, Чарльз жартував від усвідомлення своєї приреченості, бо вже за мить в руках Луїзи з'явився ніж, і поставивши на підвіконня ліхтар, вона почала перерізувати мотузку драбини. «Хай тобі грець!» – вилився Брендон. Він устиг спуститися ще на кілька сходинок, коли драбина обірвалася. Земля у дворі особняка була вимощена кругляком. При падінні Мері опинилася внизу, впавши на бік. Брендон майже не постраждав, бо впав зверху. І хоча вони впали не з такої вже великої висоти, але з того, як скрикнула Мері і одразу знепритомніла, він зрозумів – сталося лихо. «Мері!» Він обійняв її, піднімаючи. Королева не виказувала жодних ознак життя. Брендон скрикнув. «О, святі угодники! Мері, кохана моя!» Чарльз трусив її, зовсім забувши про небезпеку, що загрожувала йому самому, і з жахом відчув, як його рука стала теплою і липкою. Кров. Сукня Мері була в крові. Спочатку він подумав, що вона розбилася, і лише згодом зміркував, що втратила дитину. Ледь чутно застогнавши, Чарльз притис її до себе, ховаючи обличчя в неї на грудях. Він озирнувся тільки тоді, коли відчув поруч присутність людей, навіть не зміркувавши першої хвилини, що це охоронці. «Заради всіх святих, допоможіть!» Його грубо відірвали від неї, він бачив, як один зі стражників ніс непритомне тіло Мері. Потім йому скрутили руки і кудись потягли. Розділ 10. Лютий 1515 року. Франциск приїхав Луїза першої миті навіть розгубилася, але швидко опанувала себе, і коли Франциск усе ще в чоботях для верхової їзди і в плащі увійшов, вона вже посміхаючись поспішила йому назустріч, граційно присіла в реверансі. «О, мій Цезарю!» Вона одразу зрозуміла, що Франциск чимось турбований. Справді, він сказав, що їм потрібно поговорити наодинці. Луїза, попросивши своїх дам вийти, з гордістю дивилася, як її високий і стрункий син міряє кроками кімнату. Часом їй не вірилося, що це вона, маленька, тендітна жінка, змогла народити такого статечного чоловіка. Короля Франції. З мокрих чобіт Франциска стікала вода, залишаючи сліди на килимі. Плащ теж мокрий, Луїза власноруч розвісила перед каміном. «Говоріть, Франсуа, я вас уважно слухаю». Він виглядав заклопотаним, і Луїзі лестило, що Франциск зі своїми проблемами насамперед поспішив до неї. «Що ж, вона ще багато важить для нього. Він, як і раніше, залишається її слухняним сином, навіть будучи королем. Адже тепер він справжній король, вона це знала, але, схоже, сам він у цьому сумнівався». «Мадам, скажіть заради самого неба, що відбувається? Що це за чутки, мовляв, Марія Англійська чекає на дитину, і мої права на корону Франції більш ніж спірні?» Луїза трохи здивувало, що чутки наздогнали його навіть у Комп'єні. «Хто про це говорить?» Він зробив невиразний жест рукою. «Матінко, заради Бога, дайте мені відповідь, Марія!»
Він замовк, немов не маючи сил вимовити фатальні слова. Луїза сіла, повільно розправляючи спідниці. «А що, коли це справді так?» Обличчя Франциска стало білішим за крейду, і вона вирішила більше не мучити його. Луїза спокійно розповіла про те, що Марі справді була вагітна, але нещодавно в неї стався викидень. Франциск, як і раніше, був блідий. Якоїсь миті він доторкнувся до берета на голові, немов до корони, начебто хотів переконатися, що вона досі в нього на голові. «О, великий Боже! Чи розумієте ви, мадам, які це спричинить чутки? Люди повторюватимуть, що королева носила під серцем дофіна, законного спадкоємця Людовика. А ми з вами? Усі скажуть, що ми згубили його на догоду своїм амбіціям і посіли трон незаконно. Нехай говорять, що нам до того? За тиждень коронація, і навряд чи хтось із вельмож наважиться не з'явитися на неї, навіть сумніваючись у вашому праві. І все-таки, що скажуть государі Європи? Генріх Англійський, наприклад, нам у жодному разі не можна зараз сваритися з Тюдором». Зненацька Франциск рвучко повернувся до матері. «А від кого була вагітна Марі?» «Ну ось, нарешті, перша здорова думка», – посміхнулася Луїза. Вона підійшла до сина і, поклавши руки йому на плечі, легенько натисла, змушуючи сісти. «Заспокойтесь, Франсуа, ви справжній король Франції, і ніхто не заперечуватиме ваших прав. Не буде ніяких чуток, бо Марія Англійська сама спростує їх. Якщо ж хтось і сумніватиметься, то всі знають, на які витівки здатна ця Тюдор. Ми скажемо, що, бажаючи зберегти корону, вона обмотувала себе рушником і ховала під сукнею подушку, даючи вагітність. Буцімто таким чином вона сподівалася симулювати до визначеного терміну, щоб потім видати за свою чужу дитину і стверджувати, що це син Людовика. Зрештою, і не на таке готова людина, щоб зберегти високе становище. Ось і наша красуня від туги і безпорадності зважилася на зухвалий крок. Але не вигоріло. Її обстежили і зрозуміли, що живіт нашої вагітної Марі не більше, ніж камуфляж. Луїза навіть розсміялася, задоволена своєю вигадкою. Франциск залишався серйозним, дивлячись на матір з-під рівно підстриженого чубчика. «Мадам, усе в цій історії шито білими нитками», – роздратовано заперечив він. «Коли це королеві вдові вдавалося щось подібне? Нас просто висміють». «Не нас, а красуню Тюдор. Ви ж самі не раз казали, що наша Марі – найнепередбачуваніше створіння». Франциск якийсь час мовчав, а потім вскоса глянув на матір. «Та чи підтвердить королева ваші слова?» Тонкі губи герцогині склалися у тверду складку. «Підтвердить, у неї нема іншого виходу. Це буде ціною життя її Брендона». «До чого тут він? Хоча це ж Брендон, батько дитини». Останню фразу Франциск вимовив, майже задихаючись. Колишні ревнощі обпекли його. «Вас попереджав Гріньо», – м'яко мовила Луїза. «Звичайно, попереджав». Франциск пам'ятав це. «Милий же на Муатьє, який досяг значно більшого у стосунках із красунею Марі». «Чому ви вважаєте, що доля герцога Сафолка хвилюватиме королеву? Наскільки мені відомо, він відбув у Кале і, можливо, вже в Англії», – повідомляє Генріху. «У вас неточні відомості, Франсуа», – перебила сина Луїза. «Брендон у Франції. Більше того, він у Парижі, у фортеці Шатле». Якщо Франциск і був здивований, то водночас і заспокоївся. За 5 хвилин король Франції посміхнувся і, відкинувшись у кріслі, схрестив довгі ноги. «Браво, мадам! А тепер я хотів би дізнатися про все докладно». І Луїза розповіла синові про все, що сталося. Брендон певно підозрював, що його зустрічі з королевою могли мати наслідки, і вирішив викрасти її. Безглуздий, зухвалий план. Та вочевидь, герцог Сафолк був у розпачі, коли зважився на таке. Від самого початку операції його переслідували невдачі. По-перше, охоронці у Клюні ще вдень звернули увагу на те, що навколо особняка постійно товчуться якісь незнайомі люди.
Це насторожило Луїзу. Вона навіть чекала більш серйозного нападу. Адже герцогиня вже знала про стан Мері і вирішила вжити заходів. Погрожуючи, вона намагалася змусити королеву витравити плід. Але ця мадам-удова панічно боялася операції, тільки й повторювала, що готова мовчати про свій стан, стверджуючи, що не перешкоджатиме воцарінню Франциска. Хто цікаво їй би повірив? Тоді Луїза все-таки зважилася викликати повитуху, звелівши опоїти Марі міцним наркотичним зіллям, щоб та знепритомніла і не змогла противитися. Котра розповіла про свої підозри, що до них у обитель хтось потай пробрався. Річ у тім, що однією з послушниць у монастирі Бернардинок є така собі Джейн Попінкорт, котра була фрейліною Марі. Кілька днів тому вона кудись поїхала, а коли повернулася, словом, сестра-воротарка, яка впустила її, запідозрила, що Джейн повернулася не сама, сповістила про це ігуменю, і та, побоюючись скандалу, звеліла допитати Джейн. Дівчина, звичайно ж, усе заперечувала, але ігуменя наказала стежити за нею. Жінка не дурна, черниця розуміла, що коли хтось і ховається в її обителі, то це можна пов'язати тільки з тим, що монастир Бернардинок сусідить із Клюні, тому й попередила Луїзу. Та ж вирішила поки що не втручатися, навіть забрала охорону зі стіни, наказавши якнайсуворіше за всім стежити. І, як виявилося, немарно. Перед світанком у сад особняка заліз чоловік. Його не затримали, стежили, що він робитиме далі. Спостерігаючи через віконниці за незнайомцем, Луїза впізнала в ньому ясновельможного герцога Сафолка і вирішила спіймати його на гарячому, коли він буде з Марі. Таким чином вони змогли б довести, що до королеви пробрався її коханець, і, щоб не казала Марі згодом, усі зрозуміють, що вона намагалася нав'язати Франції не дофіна, а бастарда від вискочки Брендона. Який би тоді спалахнув скандал, яка ганьба для тюдорів! Валуа й анголеми могли б після цього виставляти Англії будь-які умови. Тому її люди і не затримали Брендона одразу. І слід сказати, цей молодшик діяв просто чудово. Лазив по дахах, мов кішка, навіть зміг підкупити мадмуазель Болейн. Але Анна змушена була одразу його виказати, коли, вийшовши за двері, побачила Луїзу зі стражами. А далі коханцям не поталанило. Вони зірвалися з мотузяної драбини, і при падінні в мері стався викидень. Брендона ж Луїза наказала ув'язнити в фортеці Шатле. Отож тепер Франциску залишається тільки вирішити, що з ним робити далі. Франциск жодного разу не перебив матір, уважно слухаючи і замислено потираючи чисто виголене підборіддя. «Яке шаленство!» – сказав він, коли Луїза закінчила. «Яка нерозсудливість! Але як чудово! Присягаюся честю!» Луїзі першої миті здалося, що це їй почулося. «Що ти сказав, Франсуа?» Він сумно посміхнувся. «Виявляється, і в наш час чоловік здатний на подвиг заради коханої жінки». «Замовкни, Франсуа!» – зойкнула Луїза. «Ти не розумієш, що кажеш. Герцог Сафолк діяв за наказом свого короля». «Ні, мадам». Якби у справу втрутився Генріх Тюдор, усе б вирішувалося інакше і зовсім на іншому рівні. Кажу вам, матінко, наш Женомат'є діяв настільки зухвало тільки через безпорадність. Треба ж, такий обережний політик, як Сафолк, і нерозважливий чинок. Певно, він сильно кохає цю жінку, якщо так боявся за неї. Луїза нервово рвонула вервицю.
Її син, звичайно, романтик, але не повний же дурень зрештою. Я теж так діяла через відсутність вибору, Франсуа. Ти і не уявляєш, що я пережила за цей час. Твоє майбутнє було в небезпеці, і я зробила все, що змогла. Франциск підійшов до неї і ніжно обійняв. Він говорив, що небо нагородило його найкращою матір'ю, яка тільки може бути в смертного. Що ніколи не забуде, чим їй зобов'язаний. Цілував її руки, щоки, очі. Луїза просто розімліла. Щоправда, вона одразу наїжачилася, щойно Франциск запитав, як почувається королева. «З нею найкращі лікарі з тих, кому я можу довіряти. Її добре доглядають, хоча ця тварюка і не заслуговує на таке. Чим можу я відвідати її?» «Що це? Просто візит ввічливості? Бажання самому в усьому переконатися? Чи відгумін колишніх почуттів?» Хоча англійка після всього пережитого явно виглядає не найкраще, нехай Франсуа помилується і порівняє з іншими. З красуною мадам де Шатобріан, наприклад. Порівняння буде не на користь англійської троянди. І Луїза сама відвела його в Клюні. Часом, приходячи до тями від болю, Мері слабко стогнала. І тоді над нею схилялося кругле спітніле обличчя повитухи, обрамлене сліпучо-білими складками пов'язки на голові. «Потерпіть, моя Люба, я знаю, що вам боляче, але треба триматися». Мері не знала, скільки це тривало, не розуміла, де вона, що зараз, день чи ніч. Часом вона помічала відблиски полум'я, і їй серед цього болю і жаху починало здаватися, що вона вже в пеклі, і вона нерозбірливо бурмотіла слова молитви. Проте демони не відступали. У них у всіх було обличчя Луїзи Савойської з глибокими зморшками біля рота. Вони сичали: «Я загризу тебе! Загризу!» Як страшно умирати! Демони мучили її тупими ножами, палили розжареним залізом. І лише це червоне спітніле обличчя жінки, яка схилялася над нею, було співчутливим, добрим, а м'який голос повторював: «Потерпи, крихітко! Вже зовсім недовго». Мері відчула, як її підняли, постелили свіжу білизну, поклали щось холодне на живіт. Їй покращило, біль став не таким нестерпним. «Ось і все, моя красуне, тепер ти врятована». Мері отямилася лише за кілька днів. Штори було відсунуто, і кімнату заливало яскраве денне світло. Королева впізнала чорну запону над головою, знайоме різьблення стовпчиків. Вона лежала на своєму жалобному ложі, слабка, що одурманена, змучена і поступово починала згадувати все, що з нею сталося. До болю стипила зуби. Дитини не буде. Тієї дитини, яка була її страхом і тягарем, більше не буде. Але чому вона почувається такою нещасною, такою спустошеною? І сльози мимоволі потекли з її очей. Звідкись поруч виник силует товстої жінки. Мері впізнала її. Це була повитуха, яку проводила до неї Луїза, і в руки якої Мері так затято не давалася. Тоді повитуха плакала, тепер уже посміхалася. Виявляється, в неї була добра привітна посмішка. «Ну, ось тільки тепер Мері почала згадувати, що спричинило викидня. Вона згадала ніч, несподівану появу Брендона у вікні, його освідчення в коханні. Що було потім? Вона спробувала підвестися, але повитуха не дозволила, переконуючи, що їй потрібен спокій. На запитання про Брендона ця добра жінка нічого не могла відповісти. Вона не знала, про кого йдеться. Зрештою, не привиділося ж Мері все це.
Ні, вона виразно пам'ятала, як вилізла у вікно, і вони почали спускатися. Потім біль і морок. Повитуха витирала їй обличчя вологою серветкою, говорила прості, заспокійливі слова. Марі плакала, але була рада, що поруч є хоч хтось добрий до неї. Коли відчинилися двері і з'явилася баронеса Дюмон, зробивши жінці знак вийти, Маріна хотіла її відпускати, намагаючись упіймати за руку. Повитуха співчутливо подивилася на молоду королеву, але вийшла. Дюмон підбила Мері подушку, допомогла сісти, сказавши, що королеві треба підкріпитися, і почала годувати з ложечки бульйоном. Мері їла через силу. Почувалася вона жахливо. У неї було зламане ребро, і біль нагадував про себе при кожному подиху. Щеміло забите обличчя, боліла голова. Однак після того, як вона поїла і баронеса зробила їй компрес, стало трохи краще. Зібравшись із духом, Мері все-таки наважилася запитати про Чарльза Брендона. Дюмон тільки гмикнула і зневажливо сказала, що цей негідник там, де йому й належить бути, у в'язниці, і тільки король Франції вирішить його долю. Тепер Мері цілісінькі дні проводила в ліжку. Здоров'я поступово відновлювалося, але її мучили страхи не за себе, а за Чарльза. З нею вже не могло статися нічого поганого, а от із Брендоном. Мері заспокоювала себе, переконуючи, що він посол і англійський герцог, отже особа недоторканна. Хоча які титули і звання могли допомогти Чарльзу після того, як він зважився на таке? Мері багато думала про нього. Десь у глибині душі за болем і страхом у ній жила гордість за коханого чоловіка і почуття вдячності за його любов і нерозважливість. Але сильнішим був страх. Чарльз у шатле. Вона добре пам'ятала сірі стіни і вузькі бійниці цієї похмурої фортеці. Одного разу, прокинувшись, вона побачила у своїй кімнаті Луїзу Савойську. Та про щось розмовляла з Дюмон і Невер. Але, відчувши погляд Мері, відразу повернулася. Підійшовши до ліжка, вона розглядала королеву з якоюсь просто таки огидною цікавістю. Мері знітилася. Ця жінка-ящірка перемогла її. Зранила, знищила. Але, виявляється, Мері ще щось важила для неї. Вона з подивом дослухалася до того, що говорила їй Луїза. Виходить, Мері залишалася небезпечною для мадам-ящірки. Луїза боялася, що королева-вдова може розповісти, як із нею повелися, і повторювала, що в інтересах самої Мері мовчати. Вона зобов'язана приховувати, що була вагітна, і повинна сказати, що з примхи або ж від нудьги намагалася обдурити всіх, симулюючи вагітність, просто обмотуючись рушником, щоб ввести всіх в оману своєю повнотою. «Яка нісенітниця!» Мері дивилася на свою мучительку з неприхованим подивом, однак та вдавала, що не помічає цього. Луїза повідомила, що незабаром королеві належало постати перед двором і привселюдно заявити, що в неї немає причин не визнавати Франциска з роду Валуа-Анголемів королем. І якщо Мері буде слухняною і виконає все так, як від неї того чекають, Луїза згодна зберегти життя її коханцеві герцогу Сафолку. Мері навіть підвелася. «Я згодна, мадам». Луїза тріумфально посміхнулася. Вона змусила королеву заприсягтися на Біблії, що вона ніколи, ні за яких обставин, не згадуватиме, що сталося з нею в Клюні. Насамперед, вона повинна приховувати це від свого брата-короля, з чого Мері зробила висновок, що її готові відпустити в Англію. Але Брендон, що чекає на нього? Я хотіла б зустрітися з герцогом Сафолком. Луїза холодно подивилася на неї. Ви вимагаєте надто багато. Не забувайте, що мсьє Брендон намагався вчинити злочин проти Франції, і він до визначеного терміну перебуватиме під вартою. Але не хвилюйтеся, поки ви покірні, йому нічого не загрожує. Ви побачитеся з ним тільки після того, як визнаєте права мого сина на трон. До речі, герцог Сафолк буде присутній при цьому як представник Генріха Англійського. А потім король Франції і я вирішимо, як з ним чинити».
Герцогиня пішла, залишивши Мері схвильованою і подарувавши надію. Може, те, що в неї стався викидень, і на краще. Божі дороги годі збагнути, тепер вона вже не страшна своїм ворогам, вона їм навіть не потрібна. Але Чарльз... Мері думала тільки про те, як відвести загрозу від коханого. Їй треба врятувати його. У неї ще залишалася обіцянка брата. Якщо вона стане вдовою, то вдруге зможе вийти заміж за власним вибором. І, можливо, тепер. Але Мері не була вже такою наївною. Вона знала, чого варті обіцянки політиків. Ах, довідатися б, як там справи на волі, які плани щодо неї у Генріха і Франциска. Мері навіть пошкодувала, що від неї забрали Анну Болейн, та хоч приносила свіжі плітки, новини. Коли наступного дня їй повідомили, що її хоче відвідати король Франциск, Мері не на жарт розхвилювалася. Франциск був небайдужий до неї, а вона зваблювала його, будучи вагітною від Чарльза. Як тепер складуться їхні з любим зятем стосунки? Вона встала, звелівши себе одягнути і зачесати. Однак те, що вона побачила у дзеркалі, зовсім їй не сподобалося. Шкіра і кістки, навколо очей темні кола, в обличчі ні кровинки, а на довершення величезний слід від удару на чолі та скроні, фіолетовий синець з багряними прожилками навколо правого ока. Мері була неприємно вражена. Вона звикла вважати себе гарненькою, покладатися на силу своєї привабливості. Тепер же найжахливіше, що їй одразу оголосили про прихід Франциска. Вона заметушилася в пошуках вуалі і Франциск заговорив першим. Герцог розповідав про підготовку до коронації. Мері чемно слухала, часом ставлячи доречні запитання. Якоїсь миті обоє замовкли і запанувала гнітюча тиша. Мері не витримала першою. «Заради всього святого, скажіть, що з герцогом Сафолком?» Франциск відповів не одразу, але потім сказав, що за тиждень вона постане перед представниками знаті і духовництва і повинна буде привселюдно заявити, що визнає його законним королем. «Скажіть, чи буде присутній на зустрічі мсьє Сафолк?» Їй необхідно було почути це з вуст самого Франциска. Але він зволікав, дивлячись на полум'я в каміні. Мовчання стало нестерпним. Мері була ще дуже слабка, погано давала раду хвилюванню, і сльози зненацька знову потекли з її очей. Нарешті Франциск сухо констатував, що поки проти Сафолка не застосовують жодних заходів. Ніхто навіть не знає, що він в'язень Шатле, і тільки від поведінки самої Мері залежить, як із ним поведуться. Адже Брендон чинив неприпустимо. Вони мають повне право оголосити про його спробу викрасти королеву і улаштувати такий скандал, що король Генріх сам забажає його покарати. Тим часом, якщо Мері буде слухняною, то герцог Сафолк і справді як офіційна особа і посол Англії буде присутній на церемонії її відмови від своїх прав. А поки що, Франциск уже бачився з ним, Брендон розуміє, що його становище хистке, однак він навіть наважився погрожувати, мовляв, якщо із сестрою його короля щось станеться. Та зрештою, довідавшись, що вона одужує, з усім змирився. «Він дуже кохає вас, Марі», – закінчив Франциск так само сухо і холодно. «Ви розумієте, що тільки в обмін на ваше мовчання і цілковиту покору я можу подарувати йому волю?» Вона ледь помітно кивнула. Сльози застеляли їй очі, вона хотіла їх непомітно витерти.
Але Франциск помітив її рух. Погляд його трохи пом'якшав. Він завжди був добрий до жінок і болісно ставився до їхніх сліз. «Не плачте, Марі, ви...» Він зробив над собою зусилля. «Адже ви завжди кохали тільки вашого жена Муатьє». «Не завжди, і ви це знаєте». Вона сказала ці слова, розуміючи, що йому хочеться їх почути. Вони прозвучали так щиро, що Франциск був зворушений. До того ж, їй самій здавалося, що були моменти, коли вона кохала цього доброго, привітного чоловіка. Герцог знову подивився на вогонь. Він згадав, як до бистями хотів цю вродливу молоду жінку. Згадав, як жагуче вони цілувалися, як вона тремтіла в його обіймах. І зненацька знову відчув нестримне бажання. Він засовувався на місці. Йому не слід втрачати контроль над собою, не слід забувати, що лише завдяки зусиллям матері вона не змогла перешкодити його цілям. «Ви хотіли обдурити мене, Марі?» – суворо мовив він. «О, ні, ніколи!» Вона підхопилася так рвучко, що вуаль, зачепившись за різьблену спинку крісла, зісковзнула з її голови. Королева не встигла її підхопити, і у Франциска розширилися очі, коли він побачив обличчя. Мері відступила, затулилася долонями. «Не дивіться на мене, Франсуа!» «Марі! Боже мій!» Вона відступила в тінь, відвернувшись від нього. «Те, що сталося зі мною, жахливо. Бачить Бог, я не хотіла цього, і присягаюся, ніколи не мала наміру стояти на вашому шляху. Ви справжній король, Франциско. Я визнавала це ще до того, як зрозуміла, що зі мною, і щиро поважаю ваші права на трон. Ніколи б я не наважилася стати вам на заваді. Я б відмовилася від своїх прав, виїхала. Вийшла б заміж за Чарльза Брендона, і ніхто б ні про що не довідався. Ще до шлюбу з Людовиком мій брат король Генріх обіцяв мені, що коли я стану вдовою, то вийду заміж за кого схочу, і я б відстояла своє право». Вона замовкла, нишком глянувши на нього. Обличчя Франциска було якимось відстороненим, замисленим. Між брів пролягла борозна. Мері не знала, про що він думає, але його мовчання налякало її. Забувши про все, вона впала перед ним на коліна. «О, государю, я буду слухняною в усьому. Я зроблю все, як мені накажуть. Тільки помилуйте мілорда Сафолка. Він не вчинив би вам нічого лихого. Він добре розумів, що в нас не було жодних шансів завадити вам. Він просто боявся за мене». Тепер вона плакала, не ховаючись, ні відвертаючи обличчя. Нехай він бачить її жалюгідною, приниженою, розбитою, непривабливою. Франциск простяг їй руку, допомагаючи підвестися. «Заспокойтеся, Марі. Звичайно, герцог Сафолк повівся зухвало. Але зараз усе це в минулому. Поза сумнівом, я міг би покарати його. Однак я його боржник. Він врятував мене в лісі біля Амбуаза». У цьому був весь Франциск. Особисті почуття найчастіше важили для нього більше, ніж державні інтереси. «Ви сказали правду, Марі, коли посилалися на дозвіл Генріха Англійського не перешкоджати вашому другому заміжжю». Вона, подивившись на нього з подивом і надією, підтвердила це, навіть послалася на те, що свідками обіцянки її брата були Катерина Арагонська і канцлер Вулсі. Всемогутній Вулсі, налаштований на профранцузьку політику. Мері особливо наголосила на тому, що ця ідея походила саме від нього. І так і не зрозуміла, чим викликала глузливу, навіть цинічну посмішку Франциска. Зрештою, коли герцог Ангулем залишав Клюні, то вже не посміхався, а навпаки був замислений.
Загорнувшись у плащ, він повільно Франциск проїхав набережною до моста Сен-Мішель, повністю забудованого, повернув на бочарну вулицю і попрямував до млинарного мосту, за яким сірою громадою височила фортеця Шатле. Якийсь час Франциск дивився на неї, замислившись, потім рішуче смикнув повід, звелівши стражникам пропустити себе. У Лувр Франциск прибув уже вночі. Прибув разом із Брендоном, жартуючи і сміючись, мов давні друзі. Коли Луїзі доповіли про це, вона не повірила власним вухам і зажадала негайно поговорити із сином. Франциск прийняв її по-домашньому. Скинувши камзол і залишившись у самій сорочці на випуск, він розлив по келихах вино і простяг один Луїзі. Бачачи німе запитання в її очах, Франциск відповів, що випустив Сафолка, щоб не спричинити зайвих чуток щодо його ув'язнення. Якщо вони вже вирішили, що роль посла залишиться за ним, про причину його покарання не варто знати нікому. «І ви вже знову на короткій нозі з мсьє Сафолком», – саркастично зауважила Луїза. Франциск спокійно кивнув. «Він подобається мені». Луїза почала нервуватися. Вона здивовано подивилася на сина, обличчя якого раптом стало серйозним. «Скажіть мені, матінко, що буде з королевою, коли вона залишить особняк Клюні?» Першої миті герцогиня навіть розгубилася. Зараз її хвилювало не це. «Та й чому вона мусить перейматися долею рудої англійки, коли та вже зіграла свою роль?» Луїза знизала плечима. «Думаю, ми повернемо її назад до Англії. А потім?» Вона знову не зрозуміла. «Що потім? Хіба це повинно нас обходити?» Франциск примружився. «Марія Тюдор – англійська принцеса. Її руки домагаються правителі багатьох країн. Як ви вважаєте, який нам зиск, якщо Генріх VIII віддасть її на прохання дружини за когось із Габсбургів? Навіщо Франції допомагати зміцнювати союз Англії і Габсбургів?» Луїза поступово почала розуміти. «Звичайно, нам це невигідно. Однак, поки ця дівчина усе ще у вашій владі, ви можете її віддати заміж на власний розсуд за когось з наших підданих. Ми вже обговорювали з вами це питання, Франсуа. Певно, ми можемо так вчинити». Луїзі лестило, що, говорячи про себе, майбутній король Франції казав «ми». Немов наголошував, що вони, мати і син, єдине ціле. Але їй не подобалися бісики в його очах. Вона відставила келих. «Думаю, у вас є, що мені сказати, Франсуа?» Він неголосно розсміявся. «О, я тільки розмірковую вголос. Що буде, коли королева Франції вдруге вийде заміж за когось з наших підданих? Чи не розгнівається наймилішого Тюдора? Як це? Його красуня-сестра і лише підданий короля сусідньої держави? Адже в нього, як ми знаємо, щодо неї є власні плани. То скажіть, мадам, навіщо нам ускладнювати стосунки з королем Англії? Особливо тепер, коли ми маємо намір відвоювати нашу італійську спадщину, і нам просто життєво необхідно, щоб Генріх, коли і не підтримав нас, то принаймні зберігав би нейтралітет. Мені потрібен надійний тил на півночі, мадам».
Луїза, як і раніше, не могла зрозуміти, до чого веде Франсуа. Але мимоволі захопилася тверезістю його думок, його державним розумом. Король. Так, перед нею був король до кінчиків пальців. Вона щасливо всміхнулася. Однак посмішка її так і застигла на вустах, коли син вимовив наступну фразу. «Тому я вирішив віддати Марі за Шарля Брендона». Луїза кілька разів судомно зітхнула. Обличчя її стало лютим. «Ви втратили глузд, Франсуа! Цей негідник заслуговує на страту. Він у наших руках. Ми б могли здійняти такий скандал. І цим би одразу викрили те, що поки ховаємо за стінами Клюні», – різко перебив її Франциск. «Навіщо мені кидати тінь на мій прихід до влади?» Луїза спробувала опанувати себе. «Ви думаєте, що доможетеся дружби Генріха Тюдора, віддавши його сестру за його ж лакея? За герцога, мадам, не забувайте про це, але за англійського герцога. Таким чином ми одразу виведемо Марі з політичної гри. Генріх не зможе більше використовувати свою сестричку. Який розкішний щиглик поносить англійському бикові Тюдору. А щодо його гніву... Марі зізналася мені, буцімто брат дав їй слово, що вона зможе укласти повторний шлюб після смерті Людовика за власним бажанням. Він заприсягся їй у цьому в присутності королеви і свого канцлера. То до чого ж тут ми? Королева прийняла рішення на свій розсуд, ми ж просто не перешкоджали, зважаючи на те, що в неї є слово її брата-короля». Нехай Генріх сам з'ясовує стосунки зі свавільною сестрицею і своїм мазунчиком. «А Сафолк?» – невдоволено запитала Луїза. «Він же розуміє, що король не вибачить йому такої зухвалості». Франциск розсміявся. «Звичайно, він це розуміє. І уявіть, матінко, цей божевільний, який намагався викрасти королеву Франції, щойно я натякнув йому на можливість шлюбу між ними, ледь не відмовився від неї. Хоча я йому співчуваю. Зважуючись на викрадення, він насамперед боявся за життя коханої, і йому було не до аргументів розуму. Та щойно він зрозумів, що небезпека минула, одразу втратив бажання потрапляти з вогню та в полум'я. Він же здогадується, як поставиться до нього Генріх, коли замість того, щоб доставити до нього принцесу живою і неушкодженою, він зробить її своєю дружиною. Ви не повірите, матінко, але мені довелося його майже вмовляти, навіть послатися на обіцянку Генріха, дану сестрі, про яку він, до речі, навіть і не підозрював. Зрештою, я пообіцяв йому, що він негайно вийде із шатле, якщо дасть згоду на шлюб з Марі. Це по-перше. А по-друге, я пообіцяв не пред'являти прав на турне, залишивши його за англійцями. Як бачите, домігся свого. Луїза обурилася. «Оце так! У нас є всі можливості, щоб послати цього негідника на плаху, а ви ще й віддаєте йому турне». «Турне зараз не головне, мадам. Головне – міланська спадщина і виведення Марії Англійської з гри». Нарешті Луїза усе зрозуміла і навіть почала усміхатися. «Я схвалюю ваш план, Франсуа. Хоча ці двоє не заслуговують на таку милість. По суті, ви стали їх добрим генієм, мій Цезарю». Франциск теж посміхнувся, але якось сумно. Чомусь він згадав, як уперше побачив Мері під дощем, стомлено, в мокрому каптурі. Він тоді і не припускав, як сильно закохається в неї.
як домагатиметься, щоб зрештою добровільно віддати іншому. Він важко зітхнув. Як дивно, мати абсолютну владу, можливість домогтися чого завгодно, зрештою відмовляти собі в тому, чого жадаєш заради обов'язку. Луїза зрозуміла сина. Добре, що ви це усвідомлюєте, сину мій. А тепер згадайте про ваш безпосередній обов'язок чоловіка. Клодія сказала, що не ляже спати, поки ви не відвідаєте її. Клодія, яка нудьга! Франциск зітхнув. Напевно, вона вже спить. Та все ж, я піду. У передпокої королівської спальні кілька чергових фрейлін Клодії чинно схилилися перед ним у реверансі. Франциск звернув увагу на одну з них, зовсім юну, чорняву. «Ха! Крихітка Болейн! Присягаюся честю!» Вона кокетливо посміхнулася у відповідь. «Ваша матінка, сір, була така ласкава, приставивши мене в служіння до мадам Клодії. А королева каже, що непогано мати в оточенні когось, хто знає англійську». «Справді непогано, дуже навіть непогано», – посміхнувся Франциск. Вигляд гарненького дівочого личка завжди покращував йому настрій. Отож, заходячи у спальню дружини, він навіть щось неголосно наспівував. Розділ 11. У парадній залі Луврського палацу серед величезного скупчення народу король Франциск І і королева-вдова Марія обмінялися церемонними поклонами. «Мадам, чи можу я вважати себе королем?» І вона відповіла: «Сір, я не знаю іншого короля, крім вас». У залі залунали оплески. Дехто говорив, що на мадам Марі згубно позначилося її жалобне самітництво. Схудла, погано виглядає. Водночас, яким же гарним був Франциск І. Він узяв руку королеви за самісінькі кінчики пальців і провів через залу, вручивши у дверях представнику Генріха VIII герцогу Сафолку, символізуючи цим, що повертає її під заступництво Англії. Франциск затримався на мить, спостерігаючи, якими вони обмінялися поглядами, ніби одразу ж забули про його присутність, і тихенько зітхнув. Він не сумнівався, щойно за ними зачиняться двері, вони кинуться в обійми одне одного. Він повернувся і пішов назад, туди, де на узвищі стояв трон. Того ж Франциск оголосив, що двір вирушає на коронацію в Реймс. Мері була щаслива. «Чарльзе, скажи, що кохаєш мене!» І він говорив знову і знову. «Чорт забирай, він і справді кохав її, адже зважився заручитися, вкотре наражаючи своє життя, волю і благополуччя на неприємності». Мері радісно кинулася йому на шию. «Я завжди знала, що одного дня завоюю тебе. Але як подумаю, що довелося для цього пережити?» Брендон обійняв її. «Не думай більше про ті страшні дні. Вони в минулому. Думай про майбутнє. Про те, яке це чудове буде майбутнє». Мері усе ще виглядала хворою. Вона здавалася йому такою тендітною, що Чарльз боявся навіть міцно обійняти її. Поки що їхній передбачуваний шлюб тримали в секреті. Мері тепер жила в своїх апартаментах у Торнельському палаці і, як і раніше, носила титул французької королеви. У палаці тепер було тихо, вся знать і придворні виїхали в Реймс на коронацію Франциска І.
Мері навіть була задоволена. Їй уже неабияк набридло чути хихотіння за спиною. І пересуди про те, як спритна вдова намагалася вдавати вагітно. Усі захоплювалися Луїзою, яка швидко розкусила план хитрої англійки. Але тепер вони поїхали, і Мері засмучувало тільки те, що й Чарльзу довелося вирушити на коронацію. Ще її трохи дивувала дивна дружба між нареченим і колишнім шанувальником. «Ти все одно цього не зрозумієш», – сміявся Брендон у відповідь на її здивовані запитання. А власне кажучи, їй було байдуже. Вони одружаться з Чарльзом, і це головне. Мері чекала його повернення, але це чекання не було важким. У ньому жила надія. Вона розважалася, гуляючи парком, вишиваючи, мріючи про майбутнє. В її оточенні не було ні дами Невер, ні баронеси Дюмон. Зате тепер серед її фрейлін знову з'явилася Джейн Попінкорт. Тоді вона в розпачі сказала, що піде в монастир. І Лонгвіль з очевидним полегшенням прийняв її рішення. Тепер же Джейн це здавалося цілковитим абсурдом. І вона охоче поринула в розкіш придворного життя, із задоволенням обговорюючи з Мері повернення до Англії. Джейн уже знала про майбутній шлюб Мері з Брендоном і щиро раділа за них, хоча іноді висловлювала побоювання, що не обернеться ця авантюра лихом. До того ж, у Джейн були і особисті плани на майбутнє. Вона дедалі частіше згадувала про свого саффолкширського шанувальника Боба Пейкока і хотіла якомога швидше зустрітися з ним. Адже Гемфрі Вінхвільд не приховав від неї, що Боб, як і раніше, кохає її. А його батько так тепло зустрів її, що кокетка Джейн серйозно почала замислюватися про шлюб і писати Бобові ніжні листи. Писала листи в Англію і Мері. Церемонні і офіційні, братові, відвертіші, Вулсі. Вона натякала, що увага герцога Сафолка захищає її від домагань Франциска. Вулсі зрозуміє, куди вона хилить, особливо зважаючи на те, що кожен лист закінчувався нагадуванням про обіцянку волі вибору. На жаль, відповіді Мері поки що не отримала. І це трохи непокоїло її. Але про погане думати не хотілося. Брендон приїхав разом із почтом Франциска I під час його урочистого повернення до своєї столиці. Із собою він привіз листа від Генріха із запевненнями в братерській любові та надією на швидку зустріч. Їм слід було готуватися до від'їзду. І Мері щиро раділа цьому. Щоправда, їм ще належало затриматися, поки Брендон остаточно не обговорить із Франциском усі умови англо-французького договору. Хоча Чарльз і зараз уже розумів, що умови будуть не на користь Англії, Франциск дав зрозуміти, що помилувавши Брендона і сприяючи їхньому шлюбу з Мері, він і так зробив вже достатньо, аби герцог Сафолк не домагався від нього ще якихось поступок. Отже,
Провина Брендона перед Генріхом полягатиме не тільки в тому, що він без дозволу одружився з Мері, а ще й у зриві дипломатичної місії. Тому наречений французької королеви перебував не в найкращому настрої. Проте намагався приховувати свої проблеми від коханої. Адже Мері була такою безтурботно щасливою, такою радісною. Її врода знову розквітла, і Брендон вирішив, що попри все він – щаслива людина. Зрештою, у нього залишалася надія на Вулсі. Колись Брендон майже дав зрозуміти всесильному канцлеру, що має дещо компрометуюче проти нього. Цим дечим був лист Вулсі до венеціанського дожа. І тепер він відверто написав, що віддасть листа серу Томасу, якщо той візьметься захищати його перед королем. Це була вигідна угода для них обох, і Чарльз покладався на неї. На початку березня вони одержали дозвіл від єпископа Паризького на шлюб. Вінчання мало відбутися таємно, без будь-яких церемоній і урочистостей. Та все ж за день до цієї події Мері відвідав король Франції. Як завжди, Франциск з'явився зненацька, саме коли Мері приміряла весільне вбрання. У рожеві парчі, в поспіхом накинутій на голову легкій вуалі, осяяна промінням весняного сонця, вона видалася йому такою чудовою, що з першої миті король навіть забув, навіщо прийшов. І сказав те, чого не повинен був говорити. «Марі, ви ще не стали дружиною Сафолка, і я хочу вам сказати, запропонувати. Пам'ятаєте, що я говорив вам про Клодію? Що, коли вона... Залишіться, Марі, не виходьте заміж!» І тоді, одного дня, хто знає, може, я поверну вам корону Франції. Кілька нескінченно довгих хвилин вона дивилася на нього, не в змозі вимовити ні слова. Мабуть, він неабияк потішив її самолюбство. Але потім Мері злякалася, тому відповідала повільно, ретельно добираючи слова. «Сір, досвід мого першого заміжжя навчив виявляти обачність. З огляду на те, що мій перший шлюб був продиктований державними інтересами, я б хотіла відтепер користуватися більшою волею вибору в цьому питанні. Тому я відхиляю вашу принадну пропозицію. Прошу не гніватись і дозволити вийти заміж за велінням серця». Франциск сумно посміхнувся. А власне, він і сам розумів, що це найкращий вихід для них обох. Ідучи, король залишив на її столику невеличкий згорток, сказавши, що це його весільний подарунок. Коли Мері показала його Брендону, той був просто в захваті. Нехай Франциск і відмовився повернути Англії коштовності вдови Людовика XII, але особисто від себе він подарував їй посаг вартістю в 60.
то це, певно, компенсує його невдачу в переговорах. А Мері замислилася. Серед дарчих паперів був і особистий дарунок Франциска. Він повертав їй діамант, неаполітанське дзеркало. Наступного дня вони обвінчалися в невеличкій каплиці в присутності лише 10 осіб. А одразу після Великодня виїхали в Кале. Тут їм довелося затриматися, бо Генріх уже знав про їхній шлюб і був донестями розгніваний. Та ось вони нарешті отримали листа від Вулсі. Він прийняв умови угоди Брендона і обіцяв їм своє заступництво. Щоправда, Вулсі висував свої умови, за яких він зможе умилостивити Генріха. Подружній парі Сафолків пропонувалося виплатити скарбниці посаг Мері. Не одразу, а по 2000 фунтів на рік. З огляду на щедрі дарунки Франциска, вони прийняли ці умови. Зрештою, Мері з Чарльзом одержали дозвіл на в'їзд. Однак, спочатку їм було заборонено з'являтися до двору. Але Вулсі діяв уміло. До того ж, за молодят заступилася королева Катерина. Вона саме була вагітна, і в Генріха знову з'явилася надія одержати престолонаступника. Тож він згодився. Першою він викликав сестру. Спочатку Хел поводився з нею суворо. Вона ж лестилася до нього, захоплювалася ним. Водночас не забула нагадати і про його обіцянку. Мері, ставши хитрою і завбачливою, за цей час розповіла, що якби не вийшла за Чарльза, то її змусили покласти куди гірший для Англії шлюб, віддавши за одного з підданих або союзників Франциска. Про останнє сватання до неї самого Франциска I принцеса змовчала. Вона не хотіла, щоб Генріх знав, від якої можливості вона відмовилася заради кохання. Зрештою, Генріх вибачив її, дозволивши з'явитися до нього і Брендону. І хоча багато хто вимагав для зухвалого Сафолка покарання, Генріх прийняв його навіть милостивіше, ніж сестру. «Це так схоже на тебе, Чарльзе. Ти завжди вірив, що тобі посміхнеться нечувана удача». Король обійняв його, зовсім не зважаючи на те, як розгнівалися Бекінгем і Норфолк. 13 травня відбулося повторне весілля герцога Сафолка і Мері Тюдор у палаці Гринвіч у присутності короля і королеви Англії, а також усього двору. Проте Генріх усе-таки зажадав, щоб після весільних урочистостей молоді виїхали в Сафолкшир. Вигнання опальної пари виправдовувалося тим, що Брендону слід упорядкувати численні замки, які король подарував своїй сестрі і зятю. Тепер Мері почувалася по-справжньому щасливою. Вона була вільна, весела, вродлива, кохана.
Вони з Брендоном опікувалися своїми володіннями, приймали гостей, влаштовували свята. Одним з таких свят стало весілля в Іпсвичі. Одружувалися улюблена придворна дама герцогині Джейн Попінкорт і молодий Боб Пейкок. Тепер у мері в Східній Англії був свій двір, де вона жила і правила на власний розсуд. І хоча вона іменувалася герцогинею Сафолкською, на офіційних прийомах її, як і раніше, називали французькою королевою. На відміну від свого чоловіка, при дворі Генріха VIII вона з'являлася вкрай рідко. Брендон же так і залишився царедворцем, який не уявляв свого життя без політики. Період його заслання був щасливим, хоча часом він і нудьгував. Те, що їх остаточно вибачили, Сафолки зрозуміли, коли отримали запрошення на хрестини з нагоди народження в Генріха і Катерини доньки. Немовля назвали Марією на честь любої сестри короля. А його друг герцог Сафолк стояв біля купелі принцеси. Хрещеним батьком маленької принцеси став Вулсі, висвячений папою в сан кардинала. Тепер йому залишалося мріяти вже тільки про папський престол. У шлюбі з Брендоном Мері народила 4 дітей, 2 синів і 2 доньок. Свого первістка вони розсудливо назвали Генріхом. Зате народжену наступну доньку Мері Франциск на той час уже став переможцем при Мариньяно, главою найвишуканішого у Європі двору, заступником художників і поетів. З ним прибула його мати, яку він зробив герцогинею Анжуйською, і яка виявила себе прекрасним політиком, поки її син воював за межами Франції. Вона, як і раніше, була закохана у коннетабля Бурбона, і, знаючи, яка хвороблива в нього дружина, потай сподівалася одного дня стати мадам де Бурбон, не вельми цікавлячись тим, чи хоче цього сам красень коннетабль. З Мері вона розмовляла дуже поштиво. Щасливе життя колишньої королеви Франції змусило її набагато що дивитися поблажливо. І хоча, коли вона побачила Луїзу, серце здригнулося, зовні вона трималася гідно. Зате зустрічі з Маргаритою Алансонською Мері була щиро рада. Маргарита на той час стала справжньою королевою двору Франциска, як і за старих часів, сприяючи гуманістам і людям мистецтва. І навіть виконавши свою давню обіцянку, написала книгу на кшталт італійських новел «Гептамерон», якою зачитувалася вся
Франція. Боніве, як і колись, залишався її визнаним лицарем, хоча й переспав майже з усіма жінками двору, навіть наставивши роги самому Франциску з його прекрасною коханкою мадам де Шатобріан. Королева ж Клодія вела вкрай тихе, жалюгідне життя, що, однак, не заважало Франциску робити їй одну дитину за іншою. З Мері Франциск зустрівся весело і привітно. Він був захоплений тим, як розквітла її краса. Приділяв їй багато уваги, а ввечері став таким замисленим, що красуня Шатобріан навіть почала ревнувати. Зрештою, Франциск, не бажаючи розлючувати кохану, викликати ревнощі Сафолка і підозри Генріха, не зміг приділити їй стільки уваги, скільки хотів. Однак, уже після повернення в Париж, король написав під портретом Мері: «Більше дівчисько, ніж королева». У тому ж таборі Золотої Парчі Мері побачила Анну Болейн і навіть розмовляла з нею. Анна скаржилася, як важко їй жити серед нудного оточення королеви Клодії, і просила Мері поклопотатися, щоб її повернули в Англію. Але Мері забула про це, щойно Анна зникла з її очей. До того ж, за Анну було кому просити. Її старша сестра Мері Болейн уже була коханкою короля Генріха. Анна повернулася в Англію лише через 7 років. На той час вона стала справжньою красунею. Її шарм і екзотична краса мимоволі привернули увагу короля Генріха. І він навіть розладнав її передбачувані заручини з Гаррі Персі, сином графа Нортумберленда. Щоправда, зробив він це руками свого вірного Вулсі, котрий, як завжди, заздалегідь передбачав бажання свого володаря. Можливо, він і сам хотів зробити Анну черговою фавориткою короля своїм слухняним знаряддям. Але тут він прорахувався. Красуня Болейн стала його затятим ворогом. Саме тоді Генріх VIII уже серйозно думав про розлучення з Катериною Арагонською. Після народження їхньої єдиної доньки, принцеси Марії, здоров'я Катерини остаточно похитнулося, і вона не могла більше мати дітей. До того ж, вона дуже постарілася і вже не приваблювала чоловіка як жінка. А Генріх, як і раніше, був повний сили і жагуче хотів мати сина, який би став продовжувачем його династії. І тоді він оголосив Катерині про свій намір розлучитися з нею. Проте завжди така покірна і тиха королева Катерина наважилася повстати проти волі чоловіка, відмовившись дати згоду на розлучення. Генріх, не надавши цьому значення,
посилав до папи в Рим запит із проханням про розлучення. А Вулсі вирушив у Францію домовлятися про шлюб із сестрою Франциска Маргаритою, яка саме стала вдовою. Тим часом Генріх до нестями закохувався в Анну Болейн. Вона довела його любов до апогею. Заради неї він забув про свій обов'язок, вигнав Катерину, оголосив свою доньку незаконно народженою, пішов на розрив із папою, який не визнав його розлучення з Катериною. Генріх навіть оголосив у Англії нову релігію, особисто очоливши церкву. Його вірний радник і міністр Вулсі був зміщений і вигнаний, не пережив цього удару і незабаром помер. І саме в цей час Мері, герцогиня Сафолк, повстала на захист Катерини, відкрито висловивши брату все, що думала про Анну Болейн, і навіть прийняла в себе опальну королеву. Тактовніше тримався її чоловік. І хоча він назавжди залишився недругом Анни, Чарльз Брендон не наважився виступити проти волі Генріха. Анна Болейн стала королевою Англії. Проте ненадовго. Через 3 роки Генріх розчарувався в ній. До того ж, Анна не виконала свого головного завдання. Не народила Генріху сина. Єдина донька, яку вона подарує королю, не врятує її становище. І Анна за сфабрикованим обвинуваченням у подружній зраді буде страчена і обезголовлена. Генріх стане справжнім тираном. Не стримуваний мудрим Вулсі, не рахуючись ні з ким, він правитиме тільки на власний розсуд. Ще 4 рази він одружуватиметься, немилосердно страчуючи або виганяючи своїх обранець. Не захоче король прислухатися і до своїх радників, і наближених. Будуть страчені Бекінгем, Томас Мор та інші. Будуть жорстоко придушені повстання, розграбовані монастирі. Збудеться пророцтво. Почавши правити як ягня, Генріх згодом стане лютішим за лева. І тільки Чарльз Брендон, герцог Сафолкський, зуміє утриматися на плаву при королі тирані. Почесті і нагороди так і сипатимуться на нього. Він отримає срібний жезл верховного констебля Англії. До його титулу герцога Сафолка додасться титул графа Лінкольна.
Він стане одним із чільних членів Королівської Ради. І завжди він звертатиметься до короля на «ти» і іменуватиметься його другом. Щоразу, коли виникатиме делікатна справа, і придворні будуть тремтіти перед тираном-монархом, тільки він зможе взяти це на себе, постати перед Генріхом і пояснити йому ситуацію. Життя Брендона протікатиме між небезпечною грою при дворі і поїздками додому, де на нього чекатимуть прекрасна дружина, діти, сімейний затишок. Попри те, що вони бачитимуться нечасто, шлюб їх буде щасливим, і почуття одне одного уникнуть зигзагів долі і часу. Для Мері Чарльз Брендон стане турботливим і люблячим чоловіком. І хоча, віддалившись від двору, вона поступово зникне зі сторінок історії, поступившись місцем своєму блискучому чоловіку, але саме вона, вродлива і норовлива Мері Тюдор, молодша сестра великого і підступного Генріха VIII, зуміє домогтися того, що було немислиме для жінки, і тим паче для принцеси,